Отже, зараз поговоримо про удар по Антонівському мосту. Це, взагалі, основний мост через Дніпро, що з'єднує лівобережну та правобережну частини Херсонської області. Окупанти спочатку намагались говорити, що все добре. Всі ракети збила протиповітряна оборона. Але ще вночі судячи з відео обстрілів, було зрозуміло, що не все добре. А зранку, коли всі побачили це, от відео наслідків удару, стало зрозуміло, що в принципі. Антонівський міст став суто пішохідним рух мостом наразі перекрито, і тепер переправа через Дніпро може у цьому місці відбуватися. Ну хіба що за допомогою понтонів? В нашій студії Олександр Вольмошко, військовий оглядач. Вітаю. Доброго дня вітаємо. Отже, що судячи з того, що ми бачили на відео, Антонівський мост можна вважати пішохідним. Так що це змінює? Змінює для Росії все для Росії Херсон. Це ключ до Криму, це ключ до Мелітополя і всього півдня Запорізької області, які вони окупували. Тобто, якщо Росія втрачає Херсон, то Україна може бити ракетами тими, які є в наявності, по Севастополю по північному узбережжю Криму, з якого якраз обстрілюють Одесу ракетами Онікс. По військовим аеродромам, з яких злітають літаки на бомбардування і ракетні обстріли наших міст, можна буде знищувати все, що є у росіян на Чонгарі, на Перекопському перешийку, тобто ізолювати всю їх південну частину їх армії, тому росіяни зосередили у Херсоні дуже значно. Кількість військ, вони там кілька місяців укріплюються, але зараз, після того як рух по мостам, які з'єднують правий і лівий берег Дніпра, став неможливим, вони залишаються у блокаді. Угу. А, самі колаборанти заявили, і що окупаційна влада, що це ні на що не вплине. Ну Я б так не казав, тому що якщо у них немає мостів, то їм доведеться. Перевозити все своє спорядження, боєприпаси, поповнення, евакуювати загиблих та поранених через Дніпро, як або якимись плавзасобами, які вони можуть туди навести, в тому числі сухопутним шляхом з Криму, якимись катерами, понтонами чи ще щось, чи наводити понтонні мости. Чи намагатися ремонтувати залишки тих мостів, які зараз були уражені Збройними силами України? Ну, от ми бачимо зараз відео. Я не дуже впевнений, що це можна швидко поремонтувати. Швидко можна. Є технології, які забезпечують щоб військова техніка змогла по ремонту. Тобто, і... це такі швидкозбірні металеві мостові конструкції, які можуть бути покладені якось поверх оцього напівзруйнованого прольоту. Але це як мертвому припарка, тому що наступної ж ночі хай знову скажуть своє слово, і все це буде знову знищено. Навіть немає потреби знищувати повністю цілий такий міст. Достатньо зробити непридатним один з його прольотів. Ну, що ми в принципі бачили на відео. Є підтвердження, до речі, що це Хай Марсеса? Скоріше за все, точність цього. Та та відстань, на якій знаходиться від лінії фронту, цей міст дозволяє робити висновок, що це скоріш за все, Хаймарс або установки М 270 які ідентичні за комплексом своїх ракет. Добре, ну якщо майже безповоротно для окупантів Антонівський міст пошкоджено, на сьогоднішній день які логістичні шляхи залишаються для Російської Федерації аби підкріплювати свої сили на Херсонщині. У Херсоні, зокрема, тут я скажу, що Антонівський міст, якщо казати саме про логістичні шляхи і про особливості. Російської військової логістики він був скоріше другорядним мостом, тому що це автомобільний міст, а все основне забезпечення російської окупаційної армії йде залізницею. Там, де у них є доступ до залізниці, там вони найбільше просуваються, і там вони мають найбільше змоги завести все, що їм потрібно. Чому? Тому що, наприклад, просто один вантажний потяг він перевезе. Від 3 до 5 тисяч тонн вантажів за раз. А Автомобілями це дуже довго, дуже дорого, дуже складно і буде потребувати просто величезної кількості пального. Є питання, наскільки росіяни змогли запустити залізницю з Криму до Херсону, тобто, це не електрифікована одноколійна залізниця, яка мала. Не таку велику пропускну здатність, наприклад, як магістральні залізниці, але все одно до війни вона дозволяла пропускати 15 20 потягів на добу. Зараз для росіян буде дуже добре, якщо вони зможуть пропускати хоча б один вантажний потяг на добу, але це повністю закриває всі їх потреби у вантажах, у боєприпасах, у спорядженні тощо. Uh, і у тому випадку, якщо залізничні шляхи для них є на сьогоднішній день Так, у них є два таких шляхи на правий берег Дніпра. Один це ще один Антонівський міст, також біля Херсону. Він за кілька кілометрів вище за затечують Дніпра ніж автомобільний міст, і саме по цьому мосту, залізничному цієї ночі, за даними самих же окупантів, двічі прилетіло. Ми не маємо точного підтвердження, чим саме і які. Були завдані пошкодження, але я можу сказати, що залізничний міст, який має більш міцну конструкцію, який збудований з таких більш еластичних, гнучких металевих стелевих прольотів, його пошкодити набагато важче, ніж залізобетонне автомобільне міст. Але це справа часу і ще декількох ракет «Хаймарс». У росіян є ще один дуже важливий шлях на правий берег Дніпра це гребля Каховської гідроелектростанції, по якій прокладені одночасно автомобільні і залізничні мости. По автомобільному мосту вже завдавали ударів Збройні Сили України. Ми навіть бачили, як росіяни намагалися ці дірки від вибухи бетоном. Так, якимись там металевими балками поставити це балки на края пробоїн. Потім за... Лити бетоном і якось потім їздити. Це теж тимчасові заплатки. Тим не менше, останніми днями було багато відео, на яких видно, що окупанти не лише не збираються залишати Херсон, а й ще більше техніки туди переганяють. Чи можна реально очікувати на черговий жест доброї волі, що вони підуть з Херсону? Саме на це і розраховують Збройні Сили України, скоріш за все, коли роблять такі удари. Щоб унеможливити все забезпечення для росіян, щоб зробити їм блокаду, повну блокаду, щоб вони були змушені користуватися для свого забезпечення не мостами, а понтонами, а суто плавзасобами та понтонними переправами, як вони наводять понтонні переправи, ми бачили у травні на прикладі річки Сіверський Донець біля Білогорівки, там, де ширина річки була там менше 100 метрів. Але там було знищено кількома артилерійськими ударами більш як 100 одиниць їх бронетехніки там буквально за кілька годин. Тобто всі ці понтонні переправи, всі ці мости, перед якими будуть скупчення затори техніки, це такий лакомий шматочок для артилерії та хаймарсів. І вони будуть в зоні вогневого ураження, якщо говорити так. про хасову. І оперативне командування Південь вже декілька днів. Говорить цілком офіційно про те, що Збройні Сили України мають повний вогневий контроль над всіма переправами через Дніпро та Інгулець. Чому я ще кажу про інгулець? Тому що є на околиці Херсона село Дар'ївка. Там є єдиний міст через Інгулець, який забезпечує зв'язок двох частин їх правобережного угруповання. Цей міст також був атакований. Також пошкоджений, і якщо він буде зруйнований, то не просто їх правобережна вся частина військ окупаційних буде відрізана? Вони ще будуть розсічені на дві половинки. Ну ось завдання по мостовій інфра інфраструктурі Херсонської області. Чи не ускладнить це задачі для збройних сил України щодо деокупації цього регіону для них для нас самих? Потім, звісно, ускладниться. але зараз є задача першочергова це звільнити правий берег Дніпра та звільнити саме місто Херсон для цих задач зруйнувати росіянам всі їх шляхи забезпечення це надважлива задача, і це задача ще для того, щоб уникнути важких штурмів. Вуличних боїв і в дуже великих втрат як серед Збройних сил України, так і серед мирного населення, тобто краще почекати, краще наступати повільно і обережно, аніж наступати так, як це робили росіяни. Подивимося на мости з іншого боку. Одна з головних страшилок Росіян. Ось ми зараз знищимо всі мости вам через Дніпро. І повністю відріжемо лівобережну Україну. Наскільки це ймовірно? Вони можуть це зробити. Вони дійсно завдавали ударів по мостам у Черкасах у самому Дніпрі. Це одна з найпроблемніших моментів, які можуть бути у цій війні. І Росія, і я гадаю, що і росіяни це розуміють, і командування українських збройних сил теж це розуміє. І для захисту наших мостів є відповідні засоби. Є відмінності: Україна завдає ударів, наприклад, Антоновського мосту, точно по одному прольоту. Угу. Практично без якогось спротиву з боку їх протиповітряної оборони, і це дозволяє навіть слаб досить слабкими ракетами точно влучати туди, куди треба, у квадрат, наприклад, розміром 10 на 10 метрів, якраз mm -hmm. саме те, щоб зруйнувати міст, чим можуть так би мовити, працювати як цинічно це звучало росіяни по мостам через річку Дніпро. В Україні це авіаційними ракетами чи ракетами калібр, які мають не таку високу точність, більш-менш високоточними можна вважати лише ракети калібр, але і вони можуть дати певне відхилення. Ну, ми і зав... бачили на прикладі мосту в затоці: так що вже скільки там вісім ударів ракетних Росія завдавала по ньому. Так, Росія завдавала вже вісім ракетних ударів по мосту в затоці, він досі не зруйнований, але з початку травня рух по ньому припинено. Тобто росіяни дійсно можуть завдати таких ударів, навіть щоб не зруйнувати, а щоб припинити рух, але це для них набагато складніша задача, ніж для України задача припинити рух по мостам у Херсонській області. тому що Дуже різні умови, мости у Херсонській області частково знаходяться навіть під вогневим впливом ствольної артилерії, не кажучи вже про Хаймарси, Росіяни ж можуть розраховувати лише на обмежену кількість своїх, начебто, високоточних ракет, і мостів у Херсонській області через ні цих ключових там всього, всього, три. всього три так. так. І два з них фактично виводяться з ладу остаточно. з третім мостом, який проходить по греблі Каховської ГЕС. Дещо складніша ситуація: його не будуть атакувати так сильно, щоб була, хоч якось, пошкоджена гребля каховської ГЕС, щоб не спричинити повені. Так, ну і тому саме тому ось ці, е, фото перших ударів по цьому мосту, які ми бачили, це не по самій е, Дамбі було, а по мосту е, над шлюзом, який трохи так. далі розташований. А, за останні кілька днів, і ось попередньої доби Збройними силами України на, у Херсонській області ну, ось було звільнено село Андріївку. А, і остаточно це селище зачищено від російських окупаційних військ, ну і також селище Лозове, де кількома днями раніше Збройні сили України також зачищили росіян і закріпилися. А ось такі повільні визволення херсонських селищ. Це свідчення того, що Збройні Сили України. Ну, як то кажуть, степ степ почали контрнаступ у цьому регіоні. Приблизно так, так само, як я вже казав трохи раніше: це обережний наступ, першочерговий у якому це уникнути наших втрат, саме тому він йде настільки повільно, саме тому цьому наступу передають і знищення російських складів. І знищення всієї російської логістики на прикладі мостів, і так далі з нами на прямому зв'язку Наталя Гуменюк, начальниця прес-центру сил оборони та охорони Півдня України. Пані Наталі, доброго дня. Вітаємо вас, слава Україні. Героям слава. Отже, збройні сили завдали ударів по антонівському мосту. Судячи з відео, він тепер суто пішохідний. Хотілося б почути якісь подробиці цієї операції. Подробиці операції не обіцяють, оскільки вона ще триває, і відповідно ми дотримуємось режиму тиші, але можу підтвердити, що вогневий контроль над цими об'єктами ми тримаємо? В окупаційній адміністрації Херсону заявили, що по залізничному мосту також були завдані щонайменше два удари. Чи можете підтвердити ви цю інформацію? Ми тримаємо під вогневим контролем не тільки один міст, Ми тримаємо декілька транспортних логістичних шляхів, які конкретно знов таки хай буде для них сюрпризом. І вони можуть тільки підраховувати їх результати застосування нашого вогню. Всі багато говорять про контрнаступ на Херсонському напрямку. Чи можна казати, що він вже розпочався? Так, контрнаступ іде ідея, як ви зауважили напередодні, може комусь здається, що досить повільно, але обережні, обережні кроки виправдані дійсно збереженням життя наших військовослужбовців і доцільністю застосування таких сил, оскільки витримка, витримка в тому числі наших військ. І нетерплячість окупантів, яким вже дуже хочеться додому, і вони вишукують спосіб, як позбавити себе частини здоров'я для того, щоб бути списаними і з певним грошовим забезпеченням вшитися додому. Хай їх нетерплячість в цьому випадку слугує саме нашому просуванню. Ну, з огляду на те, що Збройні сили України контролюють ну, більшу частину логістичних шляхів окупантів на херсонському напрямку, які ж шляхи для самих окупантів залишилися, аби вони зробили же з доброї волі? І покинули Херсон ми ж, Херсонщину ми ж тримаємо під контролем ці шляхи. Тобто, якщо ними буде вибр... обраний правильний напрямок руху. Ми дозволимо їм скористатись. Дякуємо вам Дякуємо. за те, що приєдналися до нашого ефіру. Наталі Гуманюк, начальниця прес-центру Сил оборони та охорони Півдня України, була з нами на прямому зв'язку. Повертаємося до студії. Тобто, можемо в принципі говорити, що таки були завдані удари і по залізничному мосту. Принаймні, я для себе такий висновок зробив скоріш за все, пані Наталі. І тут трохи це вже. Як, як постаналіз, це трохи аналітики, такий удар, особливо по залізничному мосту, доцільніше всього завдавати саме в той момент, коли по ньому щось рухається, щоб ефект від влучення однієї ракети чи снаряду був якнайбільший. І росіянам довелося ще й якнайбільше там розгрібати якихось завалів. Добре, якщо ось ці логістичні шляхи окупаційні ну контролюються збройними силами України. На вашу думку, пане Олександр, е який шлях для відступу е залишили росіянам наші військові? Ну, приблизно так через Дніпро нижче Запоріжжя у Херсонській області є всього три вище згадання мости: це Каховська ГЕС. Це два антоновських мости: автомобільний і залізничний. Все, більше нічого немає. Всі ці мости, а також у той самий міст через Інгулець у Дар'ївці, вони дійсно знаходяться під вогневим контролем, і тому росіянам краще, коли вони ну, якщо хочуть. не вплав, то пішки виходить, і залишивши пішки, зброю і а, техніку. І техніку. Скоріше за все, саме так і буде, але це не буде швидко, тому що вони дійсно останніми днями, навіть тижнями і місяцями, вони накопичують там якнайбільше спорядження, резервів і так далі. Тобто, це не буде швидка операція, але знищення всієї їх логістики це от просто 99% до успіху. Ну насправді, от я так пробігся по тому, що пишуть самі росіяни, самі і окупанти. Вони впевнені, що зараз вони швидесенько підлатають цей міст і будуть його використовувати. Хоча хай от, думають так, хай думають, хай Марс краще думає. Хоча от, депутат Херсонської обласної ради Соболевський заявив, що окупанти не зможуть поновити цей міст та переконати ним техніку, адже не мають ані документації, ані фахівців для. Його ремонту. Ремонт можна провести якийсь без документації, без тим більше, що є типові інженерні рішення для можливості. Але це для... витримає легковик, але можливо, не витримає колону танків. Не колону, але якщо там танки будуть йти один за одним, там на дистанції 100-200 метрів один від одного, це. Цілком можливо з інженерної точки зору, але mm -hmm. не забуваємо про вогневий контроль. Тобто, як тільки буде зафіксовано, наприклад, з того ж Берактару, чи з інформації з самого Херсону, що по мосту рухається колона військової техніки, ще один удар, потім ще один і так далі. Так, можливо, одразу слід зробити а, ці справа, кілька ударів, аби справа, повністю а... справа у тому, що потужність боєголовки ракети Хаймарс чи артилерії вона недостатня для того, щоб одним влученням просто зруйнувати. Тобто, треба кілька таких влучень, щоб міст, один його прольот перетворився на оцей швейцарський сир. Коли, наприклад, при цьому ще й вибухає танк, який їде по мосту, то це взагалі це дуже збільшує ефект від однієї ракети. Просто треба е, у потрібний момент. Щоб поруч знаходився Хаймарс, ну і знаєте, ось з огляду на успіхи Збройних сил України на південному напрямку на Херсонщині, зокрема, дуже цікаві заяви і офіційних представників російської влади, зокрема Лаврова, який говорить про те, що в межі спів. Спеціальної воєнної операції будуть розширені і інші заяви щодо захоплення, зокрема Одеси, ну дуже цікаві зараз. Про це пропонуємо вам поговорити, але подивимось на великий сюжет на цю тему. Російські окупанти не припиняють ракетні атаки та інші воєнні провокації на Одещині. Показовим став обстріл порту ракетами Калібр 23 липня. Британська розвідка припускає, що Рев завдала удару, аби знищити українські протикарабельні ракети. Експерти зазначають, що Росія сприймає протикарабельні ракети як ключову загрозу, яка обмежує ефективність її чорноморського флоту. Сам факт появи такого сучасного озброєння в Україні суттєво підірвав загальний план вторгнення ворога, оскільки Росія не може спробувати здійснити десантний напад, щоб захопити Одесу. 23 липня 2022 року. Російські крилаті ракети влучили в Одеський порт України. Міноборони Росії стверджує, що вразило український військовий корабель і запас протикорабельних ракет. Немає доказів того, що такі цілі були в тому місці, куди влучали ракети. Ще одна загроза для Одещини залишається з боку невизнаного Придністров'я. Минулого тижня там заявили про намір приєднатися до РФ. Це може збільшити ймовірність стягування у війну Псевдореспубліки, кажуть деякі експерти. Інші зазначають, у Придністров'ї повністю провалили мобілізацію населення та зі станом техніки там теж не все гаразд. Але територію Придністров'я все ж можуть використати як плацдарм для удару по Україні з південно-західного напрямку. Я мав можливість спостерігати військовий потенціал невизнаного Придністров'я років 12-15 тому, коли працював у посольстві України в Молдові. І ще тоді він був не на достатньо належному рівні. Вважати, що зараз він пережив процеси якісного відновлення чи покращення, було б помилково. Поки для Одеси залишаються головними загрозами ймовірні ракетні атаки авіації та флоту з моря. Часткова деблокада одеського порту, навіть попри провокації, має вкрай важливе значення і з воєнної, і з економічної точки зору. Це має наситити українську економіку, аби боротьба продовжувалась. Проти мають запрацювати. Але якщо щось не з нашої е, причини станеться і воно не буде працювати, ми не будемо чекати. Ми будемо рухатися далі і будемо далі налагоджувати інші канали експорту. Бо сьогодні будуються нові термінали, відкриваються додаткові контрольно-пропускні пункти, е, прораховуються інші маршрути. Тобто, ми вживаємо на максимум інших заходів для того, щоб експорт відбувся. Отже, Росія не втомлюється підкреслювати, що не лише, е, залишитися, не, не лише планує залишитися у Херсоні, а й е, розвинути наступ далі, захопити Миколаїв, Одесу. Ніпро, в, в, ніпро. Весь південь вийти на кордони Придністров'я. Навіть була створена Одеська бригада, як вони її назвали. Чи є зараз реальна загроза Одесі? Реальної загрози Одесі немає. Те, що вони хочуть, це не значить, що вони це можуть. Загроза Одесі дійсно була у перший тиждень, 10 днів війни, коли росіяни навіть проривалися крізь Миколаїв та стояли під Вознесенськом. Тоді була реальна загроза. Зараз цієї загрози нема. Росіяни не в змозі дійсно вести свій наступ на напрямку між Херсоном та Миколаєвом. Тобто, Чисто теоретично подумати, що Одесі має щось загрожувати з Суші, росіянам треба взяти Миколаїв. Щодо іншого боку, зі сторони Придністров'я, там взагалі немає ніякої серйозної загрози, тому що там є ізольована. Ця так би мовити, армія Придністров'я, яка налічує у разі повної тотальної її мобілізації не більш як 18-19 тисяч чоловік. Насправді, там е приблизно у два-три рази менше зараз. Вони мають дуже обмежений парк бронетехніки та артилерії. Єдина загроза з боку Придністров'я. Це можливість, якщо вони там зовсім з'їдуться з глузду, це один раз вистрілювати з градів у напрямку залізниці біля роздільної та засилати якісь диверсійно-розвідувальні групи. Іншого варіанту у них немає. Тобто був ще колись такий варіант, що росіяни висаджуються з моря десь в районі Затоки або між Гирлом Дунаю та Затокою. І йдуть таким переможним маршем на з'єднання із Придністров'ям, тобто ще й е, починають воювати проти Молдови, фактично. Але цього вони теж не зроблять, тому що у них немає сил на морі для реальної атаки узбережжя Одеської області. Єдине, що вони можуть дійсно робити зараз, це е, ракетні обстріли Одеської області, з, зокрема, і всієї України з кораблів. Та якісь диверсійні дії з боку Придністров'я і не більш того мало того, російські кораблі, які раніше патрулювали у Чорному морі між Севастополем та островом Зміїний, тобто там 100 кілометрів від Одеси, вони починаючи з середини липня, вони перейшли на іншу локацію. вони, Стріляють ракетами з акваторії біля південного берегу Криму, і це видно, там відпочиваючі яхтсмени, там пляжники. Вони бачать там, як десь біля мису Сарич чи мису Фіолент стоїть оцей російський фрегат, адмірал Есен» і Стріляє ракетами, тобто навіть не закривається район для цивільного судноплавства. А це дуже небезпечно для самих росіян. Щодо ситуації у Придністрові, маємо включення з Молдови Михайло Багас, місцевий громадський діяч з нами на прямому зв'язку. Доброго дня, доброго дня. Отже, ситуація у невизнаному Придністров'ї дуже турбує та хвилює одеситів. Регулярно у соцмережах з'являється інформація щодо можливого другого фронту з цієї сторони. Чи ли это, на вашу думку, чи вообще вы видите признаки хоть какой-то военной активности в Ну, На самом деле, как и сказал коллега, такие риски существовали в самом начале. Более того, в сети даже появлялись провокационные фотографии военной техники Приднестровья, на которой уже была нанесена латинская буква «П» по кириллице, по кириллице «Р» были разного рода, так скажем, провокации со стороны Приднестровья, которая инсценировала целые боевики о якобы нападениях со стороны Украины на здания местного КГБ, на взрывы различных информационных коммуникаций. Обсуждалось очень активно после той самой карты, которую обещал показать Лукашенко, на которой то есть помню, что одно из направлений атак было как раз Приднестровье. После этого Россия-24 обнародовала тоже одну из карт так называемой военной спецоперации, где Приднестровье также указывалось как одно из мест нападений. С нашей стороны рассматривался десант, да, который должен был высадиться между Затокой и Рени, вот в этой области предполагалось по одной из, так скажем, стратегии России предполагалось, что они понимали прекрасно, что численность десанта не будет превышать более 2000 а, человек. И а, их идея, которая обсуждалась и в Молдове, и в Украине, это была высылка десанта. Мы имеем технические проблемы, мы надеемся, что Михаил сможет до нас повернуться. Дуже цікаво, також буде Михайло дізнатися офіційну реакцію а, Молдови на рішення Придністров'я і заяви а, високопосадовців, так званих а, невизнаної Республіки щодо приєднання до Російської Федерації, що думає ну, президентка Майя Санду, або інші представники. А, високопоставлені офіційною Молдови, бо заява нещодавно пролунала з цього там. Приводу. Є один нюанс: навіть президент невизнаного Придністров'я Красносельський, він, так би мовити, бажає миру, тому що будь-яка спроба щось там змінити, це кінець його, так би мовити, владі. Тому всі ці останні заяви про приєднання Придністров'я до Росії це заяви суто одного придністровського політика, який займає там пост так званого міністра, і не більш того, тому що всі ці місцеві власті-мущі, вони хочуть одного зберегти якусь владу і якийсь контроль, якщо ситуація там змінюється. Радикально, то вони цю владу втрачають у будь-якому разі, або е у випадку військової поразки Придністров'я, або у випадку їх заміни на якихось російських окупаційних е намісників таких. Угу. Поки чекаємо на підключення знову Михайла. перед тим як з ним почати розговор розмову, ви згадали про ракетні обстріли Одеси Одеської області, що вони триватимуть. Судячи по останньому удару по затоці, ми можемо казати, що вони Росія змінює тактику цих обстрілів. Так не не змінює. Ну настільки масованих не було в Одесі, що не змінює, тому що дійсно масований ракетний обстріл, це, на мою думку, навіть не 10 літаків, навіть не 13, а хоча б 30, 40, 50. Тобто, щоб цей обстріл став настільки масованим, щоб його протиповітряна оборона не змогла подолати. Але у росіян є організаційні проблеми, які не дозволяють їм одночасно тримати у повітрі навіть більш як там 10-12 літаків одночасно. Вони просто не можуть ними керувати. У них майже немає досвідчених пілотів. Тому саме стратегічні бомбардувальники це ту 22 це ту 95 Це єдині російські авіаційні підрозділи, які не зазнали. Військових втрат, тому що ті втрати, які зазнали: винищувачі, вертольоти, штурмова авіація, там вже рівень втрат серед пілотів, в тому числі смертельних, він досяг критичної відмітки. Ну, вони не зазнали втрат, бо вони запускають ракети з Білорусі, так, з Каспійського моря. Ми просто Але, не можемо дотягнутися. Наприклад, до них. коли вони 23-го. Липня завдавали удару по Одесі ракетами калібр. Це був залп чотирма ракетами. Це один підводний човен. Угу. Це найскладніша ситуація з запуском ракет «Калібр», тому що ракети можна побачити радарами лише коли вони вилітають з під води, тому що підводний І човен стріляє... наближаються до Одеси. Так? так, то тому що, наприклад, за надводним кораблем можна слідкувати весь час. І його позиція відома, і його курс він програмується. І це прогнозована ситуація. У випадку з підводним човном це було менш прогнозовано, тому були половина прильотів. Половина збита, коли вони здійснили потім обстріл затоки. Вони навіть 13 літаків не змогли об'єднати в одну ударну хвилю. Тобто, спочатку, три винищувачі, угу. а потім через півгодини 10 стратегічних бомбардувальників. Це шоста частина всіх їх стратегічних бомбардувальників. Ту-22. Скоріше за все, це ця шоста частина це всі, які могли піднятися в повітря. Відновився у нас зв'язок з Молдовою. Михайло Багас, громадський діяч, повертається до нашей розмови. Михайло, що з себе взагалі зараз представляє Придністровська армія та российские частини, які там знаходяться? А, ну, на самом деле, э, это немножко преувеличено, так скажем, на название армия, потому что на данный момент в Приднестровье есть ограниченный военный контингент, который насчитывает по разным данным, от 1000 до 1600 человек. Это э, та, скажем, часть российского контингента, которая непосредственно э, является российской армией. Но надо отметить, что большая часть из них, это более 80%, это являются приднестровцы э, с паспортами э, России. Более того, нужно отметить, что с 2014 -го года, по сути, Ротация этих войск была ограничена, поскольку до 2014 года она происходила через территорию Украины. По понятным событиям, с 2014 года эта ротация приостановилась, и Молдова, со своей стороны, очень активно запрещала въезд на свою территорию через воздушные да, пути данных представителей военных формирований. Более того, как я сказал коллега, касательно технического оснащения данной армии, есть а тоже огромное количество. Вопросов. Что касается самой местной армии, так называемой Приднестровь, Приднестровья, ну нужно понимать, что одно дело заявление, второе дело реальность. На сегодняшний день Приднестровье практически осталось без населения, да, то есть там по разным оценкам живет на сегодняшний момент кто-то говорит официально, это была цифра когда-то полмиллиона, в реальности там если 1170 населения еще есть, и нужно понимать, что никакой армии там в 10 тысяч человек нету. То есть, э, может быть, если в складчину тысяч пять там соберется, и то людей, которые далеко не хотят воевать, поверьте. Потому что это не Россия, а в Приднестровье доступ к информации не заблокирован. То есть, они... Абсолютно спокойно могут смотреть молдавские телеканалы, украинские телеканалы, имеют а, связи, понятно, что видят все, что происходит в Украине. И более того, нужно понимать и этнический состав Приднестровья, где а, он а, равно разделен на три части. 30% — это этнические украинцы, 30% — молдаване, 30% — русские. И никто, а, поверьте, из тех молдаван или украинцев, никто не хочет а, брать в руки оружие. Поэтому все это, а, конечно же, такие... Были э, имперские амбиции России, планы, что Приднестровье включится в эту войну. Более того, даже были попытки в самом начале провести мобилизацию э, в ряды так называемого ГРВ, то есть вот, ограниченной э, группы войск России, и, которая провалилась, абсолютно провалилась, потому что люди понимали, чем это закончится и к чему их э, будут толкать. Поэтому на сегодняшний день Приднестровье продолжает Определенные информационные провокации в сети, в том числе и в отношении Молдовы, называя подменяя понятие, то есть, когда Молдова говорит, либо наши партнеры в НАТО говорят, что мы готовы модернизировать, повторюсь, то есть не создавать какие-то дополнительные войсковые подразделения, а просто модернизировать молдавскую армию, которая тоже не самая большая, там численность молдавской армии около 5000 человек. Приднестровье совместно со своими российскими кураторами сразу же заявляет о некой военизации Молдовы, о готовящихся атаках на Приднестровье. И, конечно же, некие, сразу же у них появляется некая рука Запада, которая пытается втянуть Молдову в войну. Мы крайне скептично относимся к этому. Был еще, кстати, один из вариантов, который рассматривался как возможный плацдарм, это использование аэропорта потому что в Приднестровье есть военный аэропорт, который мог быть использован в качестве, так скажем, высадки, да, места высадки десанта, но с, не с появлением, так скажем, а с активизацией ПВО Приднестровья и частичкой, так скажем, того ПВО, которое расположено в Румынии, которое закрывает молдавское небо, это стало тоже под огромным вопросом. Ну и нужно понимать прекрасно, что официально та же Россия Приднестровье не признает независимым государством. Да? То есть официально Россия постоянно декларирует о том, что Приднестровье является частью Молдовы. И вот здесь очень спорный вопрос, кто на самом деле пытается начать или втянуть Молдову в военные действия. Потому что чисто юридически надо понимать, что любая провокация со стороны России в отношении Приднестровья автоматом включает в себя участие Молдовы в военных действиях, потому что Молдова Uh, как государство конституционно обязано защищать конституционный uh, строй на всей территории Республики Молдова, в том числе и И Предністровської виникає, виникає питання, яка реакція офіційної Молдови була на заяви uh, придністровських представників щодо проведення референдуму о воз'єднанні з Російською Федерацією? No, здесь немножко не не, совсем о референдуме шла речь, шла речь о старом референдуме, который происходил в 2006 году, Когда Приднестровье заявило, или так скажем, жители Приднестровья заявили о том, что они хотят воссоединиться с Россией, и тогда, и сегодня это, конечно, вызывает огромные вопросы, и даже не то, что вопросы, а недоумения, то есть как вы пытаетесь хотя бы гипотетически представим это, да, как вы войдете в состав России, имея Украину между России и Приднестровья. Ну, и, конечно же, Молдова постоянно это осуждает эти действия, никто не признает эти референдумы, потому что понятно, ни о какой демократическом, либо свободных выборах в данном регионе а, речи быть не может. Дякую вам. Дякую вам за то, что приєдналися до нашего эфира. Михайло Багас, громадський діяч из Молдовы, был с нами на прямом зв'язку. Что ж, будем подбывать рецензию этого часа. Ну, е як сказала Наталя Гуменюк, начальниця прес-центру сил оборони та охорони Півдня, зберігаємо е тишу, е бо робота Збройних сил України на Херсонському напрямку потребує інформаційної тиші. Проте, е цілком очевидним факт є, що ми дуже сильно Ускладнили життя росіянам на окупованій Херсонщині, і тепер, контролюючи абсолютно усі логістичні шляхи російських окупантів, у них є можливість зробити акт доброї волі. Але чи зроблять вони його, бо деякі це, експерти це прип... час. так, це покаже час, але ж деякі експерти е, припускають, що російські окупанти можуть поводитись себе так у панічних своїх настроях, як вони поводилися у Київській області, коли ми їх відтуди е, виженяли. Ми пам'ятаємо Ірпінь, Бучу так, і не дай Боже, те саме може статися і на Херсонщині. І Саме тому українське керівництво, в тому числі на рівні заступника міністра оборони, вже не один раз рекомендує дуже так настійно рекомендує мешканцям окупованої Херсонщини евакуюватися будь-куди, хоча б у Крим. Хоча насправді ми спілкувалися нещодавно з херсонцями телефоном і скайпом, так вони виходили, приєднувалися до нашого ефіру, і насправді вони кажуть, що ну дуже незначна частина населення прислухалася до цих порад і кудись виїхала. Більшість переважна більшість залишається нікуди виїжджати. Не планує, чи то не хоче, чи то не може. Скоріше чи то боїться Скоріше за все, не можуть, тому що там дійсно є проблеми логістичного характеру з переміщенням громадян України, в тому mm -hmm. числі по окупованим територіям. І саме через це я гадаю, що більшість людей дійсно не збирається кудись їхати. Це ускладнює хід військової операції по звільненню Херсону. Дуже ускладнює, тому що це дуже небезпечно і для людей, і для військовослужбовців українських втягуватися у якісь вуличні бої чи бої на околицях. Тобто найбільш оптимальним варіантом буде той варіант, при якому росіяни будуть опинившись у блокаді через Дніпро, якось тікати самі. Будемо на це сподіватися, так і ну як казала Наталія Гуманюк, для росіян Збройні Сили України припасли декілька сюрпризів. Тож триматимемо руку на інформаційному пульсі і обов'язково повідомлятимемо вам про останні події контрнаступальних дій ЗСУ. На Херсонщині у нас у студії був Олександр Вільмошко. Військовий оглядач. Говорили про Антонівський міст. Про можливість захоплення росіянами Одеси. Все ж таки наполягаю, не що неможливість. Не Це більше розмови ніж можливість. Добре, а рушимо далі. Наступної години будемо говорити, як ми зимуватимемо з газом чи ні, і які виклики нам перенесе зима. Залишайтесь на першому. Далі більше. Почуємось, побачимось.